что маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. Саме для того, щоб малеча не вибухнула від своєї енергії, у дворі будинків по вулиці 1 Травня та вулиці Сосновського встановили новий дитячий майданчик, доповнивши ним існуючі дитячі гойдалки та пісочницю. Кінгурятку усім припало до смаку. З 1987 року ми живемо у цьому дому. Ну і ще от скільки зразу, ну таке чуджек нам оце все виробляв. А зараз майданчик у нас оновлюється щороку. Буде дуже цікаво гуляти із внуками, бо я бабушка. Ну завжди буде тут весело, людно. У нас діток дуже багато. Нові ігрові споруди, за словами найменших мешканців, всім прийшлися до душі. Адже задовольняють смаки кожної дитини. Для найменших дітей у дворі є гойдалка, для любителів полазати – перелаз. І цілий комплекс з гіркою для найспритніших малюків. Відтепер дітвора прилеглих будинків зможе весело та корисно провести своє дозвілля. Подобається ця горка. Там пружина дуже класна, я люблю кататися. Весело стало, більше двір, є де погратися більше. І моєму братику тут молодшому цікаво тут гратися. Не дивлячись на те, що зараз дуже складна ситуація, в країні йде війна, та дитинство не можна перенести на інший час, переконані дорослі, які взялися обладнати майданчик. Кожна людина родом із дитинства, тому хочеться для наших дітей зробити набагато краще і радісніше, щоб вони мали, може, того, чого ми не мали. Ну, як ви пам'ятаєте, раніше це дитячі гірки, дитячі майданчики, всі були дерев'яні, і вони були недовговічні. От через те наш майданчик вже зараз металевий, дуже гарний, ви дивитеся, і кінгуру, і різні звірята, ну це для дітей, мабуть, дуже радісно. І цей майданчик прослужить, я надіюсь, дуже-дуже довго. Нині новий дитячий майданчик рясніє дітворою. Кожен хоче випробувати новенькі атракціони. Дорослі ж обіцяють, що це не останній ігровий майданчик для коростенської малечі.